Віра Константинова, експертка з міжнародної політики, із нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Віро. Добрий вечір. Пані Віро, давайте, напевно, ще все-таки від початку проаналізуємо, аби розуміти наслідки і чого очікувати від цієї зустрічі, зокрема, для нашої країни, і як швидко очікувати буде якихось, можливо, результатів. То, от, власне, із самої зустрічі. Чому вона тривала менше запланованого часу? Можливо, цих півгодини все ж таки було б корисно також і дообговорити про Україну, а не так побіжно, як говорить, як заявив про це сам Путін, так? Ну, а Байден теж одним реченням просто засвідчив, що США підтримує нашу країну. То чому так менше, аніж заплановано? Ви знаєте, ну відверто ми про це не дізнаємося, який був перебіг перемовин за зачиненими дверима. Ну, але що, про що це свідчить? Це те, що швидко домовилися, про що ще дійшли якоїсь певної згоди, чи просто не було про що далі говорити? Ви знаєте, коли сторони говорили про перспективи цієї зустрічі, всі говорили про те, що не буде якихось особливих результатів цієї зустрічі. Тобто всі підходили з прагматичним контекстом, що двом країнам є питання, які треба обговорити. І тому двом лідерам треба зустрітися. Водночас, щодо стосується України, у нас прозвучало дуже хороші заяви відносно нашої перспективи членства. Заява мається на увазі за результатами 14 червня саміта НАТО. Я би цю зустріч Байдена і Путіна розглядала виключно в контексті тих самітів там в загальному, так, європейського турне, тому що Байден фактично зустрівся з Путіним уже після того, як переговорив з союзниками в Європі, підписали нову Атлантичну хартію, переговорив з українським президентом напередодні візиту. Тому мені здається, що сигнали, які виходять за результатами цього саміту, вони дуже позитивні для України. Водночас там є деякі нюанси, про які нам треба теж подумати. От, власне, щодо результатів, як швидко їх очікувати, тобто Україна зможе помітити, як швидко ці результати, якщо вони є з вашої точки зору? Що це може? Ви знаєте, бути? Якщо говорити в контексті наших інтересів, ну, звичайно, в першу чергу. Підтверджено, так, територіальну цілісність і суверенітет України і беззаперечну підтримку Сполучених Штатів в боротьбі проти російської агресії. Водночас треба розуміти, що якщо дивитися на тональність, так, прес-конференції за результатами цих перемовин, то мені здалося, на моє суб'єктивне переконання, що перемовини для російської сторони пройшли менш вдало, ніж вони того очікували. Тут варто ще зрозуміти, а чи сподівалася російська сторона, ну, зокрема, так, в обличчі Путіна на якісь, бодай, якісь результати, там, чи все ж таки мета була посадити за стіл перед собою Байдена? Тому що ми пам'ятаємо, що передувало ескалація на сході нашої країни, так, ці такі інтерв'ю одного і другого, ці коментарі такі віддалені, хтось підтверджує, що Путін вбивця, так, це щодо Байдена, так, інтерв'ю. Інший каже, а навпаки, всьому світові буде цікаво поспостерігати, запрошую на дебати, ну, така собі дуель з боку Путіна прозвучала до відкритих дебатів із Джо Байденом. Світові, мовляв, буде цікаво поспостерігати, як лідери двох ядерних, зазначив Путін, держав, поспілкуються, тому що, мовляв, від двох ядерних держав залежить доля всього світу. От, власне, можливо, все ж таки у Путіна була інша ціль – добитися, власне, що його запросять на цю зустріч. Тому що бачимо далі, Байден не запросив, як Зеленського, наприклад, до США. Ну, от як ви бачите, які все ж таки цілі були у Путіна? А оце ключовий момент. Тому що не було обміну запрошеннями, не було таких от дуже
процедурних, протокольних обмінів. І те, що навіть прес-конференції були роздільні, це теж сигнал. І це завбачливо погодив Байден. Він відмовився одразу від спільної прес-конференції, на відміну від його попередника Трампа. І зараз критика від Трампа звучить, мовляв, та ви просто, ну, США були в цих перемовинах дуже слабка позиція, і, власне кажучи, вони надали майданчик для Росії. Це був російський день. Ну, отак от. Ну, ми розуміємо, що це конкурент Байдена на Це внутрішня політика Сполучених Штатів, і це абсолютно внутрішня справа. Водночас, що важливо, кілька таких сигналів, які вже стикалися американо-російські відносини на попередні роки, за попередніх адміністрацій. Те, що особливість порядку денного двосторонніх відносин, воно не міняється фактично. Проговорили про контроль над озброєннями, про кібербезпеку, про втручання росіян, ймовірне втручання в виборчі процеси, права людини, питання звільнення в'язнів, які є в Сполучених Штатах і в Росії. Тобто стартанули з таких питань глобального порядку денного, яке, в принципі, дає сигнал те, що сторони шукали на цих перемовинах точку відправлення. Тому що багато експертів говорить про те, що відносини між двома країнами наразі перебувають на нижчій точці навіть з моменту холодної війни. Ну, от знаєте, пані Віро, є навіть такий анекдот, причому від російського якогось експерта, що за часів правління Путіна в Російській Федерації в Америці 4 президенти змінилося. З такою тікучкою кадрів неможливо домовитися. В принципі, вони то відносини перезавантажуються, а то переглядаються, і не зрозуміло, так? Але якщо серйозно, то про що, власне, домовилися? Про дипломатів? Ну, із такого, що очевидно. Чи все-таки там була ще більш серйозна тема? Це конкуренція США Китаю, так? От ці інтереси більш, ну, глобального масштабу торкалися. От, власне, і чи можна робити такі висновки? Ви знаєте, відверто, на моє переконання, я думаю, що для Путіна цей саміт був важливіший, фактично, ніж для Сполучених Штатів. Тому що для Сполучених Штатів є супротивник набагато більш небезпечніший, ніж Російська Федерація. Водночас, враховуючи питання України, питання демократизації Білорусі, питання контролю над озброєннями, є моменти, які потребують, як сказала одна із сторін, особистого спілкування між двома президентами. Водночас важливо розуміти, що ці не буде відбуватися перезавантаження, як це було, наприклад, в 2009 році після грузинської кампанії Кремля. Не буде. Немає ілюзій. Пані Віро, і знаєте, цікаве питання. Ми багато обговорюємо, як мало би підніматися так на цих перемовах питання України, і багато ще говорили про якраз важливий для України таку проблему, як Північний потік 2. Україна чекає санкцій так від Сполучених Штатів Америки, але жодних заяв не було. То не говорили про цю тему, чи як? І взагалі, от Україна, вона так чекає. Ми багато говорили, наше МЗС робило заяви, що, мовляв, тільки з цього питання, можливо, якісь будуть результати в перемовах. Чому так сталося? І чому не обговорювали це питання, чому не бачимо звідти новин? Ви знаєте, якщо немає новин з цього питання, це не означає, що його не було на порядку денного, не було на столі. Але те, що питання Північного потоку 2 є критично важливим для України, і не тільки для України, для країн Балтії, для нашої сусідки Польської Республіки, для нас, для представників Центрально-Східної Європи, питання енергетичної безпеки в регіональному вимірі дуже, дуже є важливим з точки зору національної безпеки. Тому, ймовірно, що враховуючи мету цього саміту, треба розуміти, що... Ви знаєте, для Путіна
гра з нульовою сумою, тобто хтось виграє, обов'язково має бути той, хто програє. І для американської дипломатії зараз була фактично цікава ситуація. З одного боку, абсолютно правда, Джозеф Байден дуже, дуже добре знає український кейс. Але він дуже добре знає і російський кейс. І тому сподівань на великі результати не було. А це, повинні... знаєте, домовились домовлятися далі. Угу. А повинні були, можливо, очікувати, принаймні, якісь угоди, меморандуми, чи на таких перших зустрічах, перших самітах, це, в принципі, з дипломатичної точки зору не повинно відбуватися. Тому що і, власне, сама причина того, чому все-таки вирішили окрему прес-конференцію давати, а не так класично разом, що за цим стоїть. Тобто, от, аби розуміти мету одного і іншого, прийти на цю зустріч. По-перше, очікувати підписання якихось документів могло б бути в тому випадку, якби Російська Федерація абсолютно спокійно і нормально слідувала приписам міжнародного права. До речі, прозвучало від американської сторони в процесі брифінгу якраз питання російського бізнесу в Сполучених Штатах. І ключовий посил був в тому, якщо бізнес живе по правилам, то ніяких питань до нього немає. І будь-то там російський бізнес чи, чи інший. Однак, що важливо, наразі деструктивна поведінка Російської Федерації не дозволяє сторонам там підписувати якісь угоди. Хоча, от, наприклад, більшість експертів з роззброєння кажуть, що одним із основних елементів було якраз продовження так званого договору «Старт-3», який був підписаний у 2010 році, от, у 2021 році підійшов термін щодо його продовження, пролонгації. Угу. Тому для американської сторони важливо за цим договором забезпечувати реальний моніторинг військових об'єктів Російської Федерації. І це є одним із питань глобального порядку денного міжнародної безпеки. Пані Віро, і ми, знаєте, ставимо таке питання дня нашим глядачам, і, звісно, ж воно стосується і зустрічі Байдена і Путіна, результатів цієї зустрічі. І хотілося б почути вашу думку, чи засвідчили підсумки Женевської зустрічі прихильність Байдена до України? Ми пропонуємо три варіанти відповіді. Так, ні, він прогнувся під Росію, ша байдуже до нашої з Росії, Російською Федерацією війни. Яка ваша думка, можливо, маєте свою... обґрунтуйте більше свою відповідь. Свій варіант. Україна має сподіватися на союзників, водночас робити свою домашню роботу. Те, що інтереси України і розуміння критичних червоних ліній, хочете називати це так, воно є у американської сторони. І звісно, що коли справа стосується підтримки партнерів і союзників, Сполучені Штати твердо стоять на позиціях підтримки. Водночас я переконана в тому, що для нас важливо показати, що ми спроможні розбиратися з власними проблемами, ми спроможні вести перемовини і грати в велику геополітику. І те, що ми дуже відповідально ставимося до своїх зобов'язань як держава, яка контриб'ютор регіональної енергетичної безпеки, мілітарної безпеки, і що на нас можна розраховувати в регіоні. Ну, а контроль і зменшення ядерного озброєння – це про що свідчить? Це питання, яке фактично безпроіграшне. Ви можете вести перемовини про скорочення озброєнь, і ви завжди зможете вийти до преси і сказати, що ми от домовилися почати там з робочих груп, зможете там
говорити про те, що є якийсь прогрес розуміння. Водночас контроль над озброєннями – це дуже широка тема. Це не питання навіть двох держав. Окрім Росії і Сполучених Штатів, там ядерною кнопкою має в своєму арсеналі і Китайська Народна Республіка, і Франція, і Велика Британія. Тому тут треба розуміти більш широкий контекст і залучати більш суттєвих гравців до цього процесу. Це більше так, да. Домовилася домовлятися і домовилася про поговорити. Я зрозуміла. Спасибі вам велике, пані Віро. Віра Константинова, експертка з міжнародної політики, була з нами на зв'язку.